«Куди Мерію» було створено в кінці минулого року. Ну, тут у нас була з пані Тетяною ідея про створення якогось такого генеалогічного ресурсу, який об'єднував, ну, саме волинят. Ось. Вже тоді я, в принципі, почав працювати над сайтом, але для початку, скажімо, щоб не тягнути, тому що вже хотіли щось показати, кортіло, ми запустили Facebook-сторінку. Вона потрохи набирала популярності і досі стабільно щотижня десь там додається близько 100 людей. Ось. І недавно ми запустили сайт, де вже можна, в принципі, почерпнути якусь інформацію. Хтось задається питання, хто я, хтось хоче знайти відомі особистості своєму родоводі, хтось через релігійні якісь причини, ну, когось цікавий спадок навіть, такі причини, але це життя. Ось. Ну і багато хто скаже, хоче, щоб просто не втратились якісь, можливо, традиції сімейні. Для тих, скажімо, хто, можливо, ще не знає, як оформлювати свої родові дерева, є непогана така стаття, як графічно зобразити родове дерево, де це можна зробити, якщо, наприклад, не вмієш там малювати чи ще щось. От можна побачити опис взагалі всіх типів родових дерев. Тут від середньовіччя згадується, ось, наприклад, родове дерево Ісуса Христа від Адама, і так пішло. Ось це, наприклад, родове дерево Сімпсонів. Навіть, мультгерої мають свої родові дерева. Тут, якщо можна побачити, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 поколінь. Це 300 років приблизно. Розділ, яким ми можемо гордитися, це розділ «Ресурси». Він складається, в свою чергу, з 6 розділів. Це інтернет-джерела, Державний архів Волинської області, інші архівні установи України і близького зарубіжжя. І також бібліотека проєкту «Лодомерія», де ми виставляємо різноманітні старі книги, журнали. Досліджуючи свій родовід, я дізнався, що недалеко від села, де жили мої предки, знаходиться стара церква. Колись я вирішив її відвідати, а потім вже став досліджувати її історію. Виявилось, що в цій церкві вінчався племінник Лесі Українки Юрій Косач. Ось, і взагалі церква є унікальною. Ну, в цій церкві я вже давненько не був, більше року, навіть близько двох, певно. Якщо хочете, я вас можу туди привезти і показати вам усім, як вона виглядає зараз. І трішки про її історію розповісти на місці. Зараз ми знаходимося в селі Буяни Луцького району Волинської області біля церкви Святої Богородиці. Церква виконана в типовій, можна сказати, такій волинській, ну, в типовому волинському манері. Ось, в таких синіньких, голубуватих тонах. Ось. Ну, селяни її намагались прикрасити як тільки могли, різними пілястрами, іншими архітектурними елементами. Ну так, вона побудована з двох клунь, вона, можливо, не така гарна, але за рахунок того, що вона, що їй вже практично 100 років, напевно, варто її віднести до якихось пам'яток місцевого значення. Ось, на жаль, багато, ну, я не знаю, чи науковців, чи як їх назвати, які мали би охороняти культурну спадщину Волині, вони про неї не знають, про цю церкву. Церква побудована в 1920-х роках. Так, під час Першої світової війни стара церква була знищена. Люди купили на Поліссі дві клуні і з них зробили церкву. І стали правити. Першим священником був Іван Сиротенко. Він відомий тим, що був частиною уряду УНР, а також служив в армії Петлюри капеланом. Ось, у нього було дві дочки, Тамара та Раїса. І Тамара вийшла заміж за Юрія Косача, який був племінником Лесі Українки.
колись була стара церква. На жаль, ніхто не знає, як вона виглядала, немає ні фотографій ніде. Але ймовірно виглядала вона як на зображенні цієї церкви. Вона як історичний пам'ятник тільки цінна тим, що з 1920 року побудована. А як архітектурна така будова, вона не є, не представляє цінності, оскільки вона була побудована з двох клунь зроблена. Ходимо, прибираємо. Ото недавно правилося там, ходили. Недавно була служба? Так, була служба недавно.